Початок, наповнюємо. Молоде віно прибуло. Молоде вино прибуло. З таким окликом продегустували перший сонячний напій з урожаю 2019 гості свята молодого вина в урочищі Чизайщу на околиці міста Берегово. Бочки, з яким доставили за давніми традиціями краю, возами в супроводі костюмованої ходи. Настільки легка, настільки приємна, і чудово, що от зараз зустрічаєш людей, яких дуже-дуже давно не бачив. Ну, колись ти зустрічався, таке подія дуже чудова і свято. І... Цікаво, добре організовано. Скуштуємо вино, послухаємо музику, поспілкуємося з друзями. Молоде вино дуже гарне, приємне на смак, з такою дуже гарною ноткою, рожеве ми вибрали, дуже смачне. Українське найкраще, пийте українське. Бренд вино Закарпаття обов'язково треба розвивати. Українське вино, як таке, я не споживаю, тому що я споживаю закарпатське вино. Паради відкриття першої бочки, частування молодим вином, смаколиками, конкурси, розваги, безкоштовні екскурсії в музеї винороба Чиза, концертна програма так весело і атмосферно відзначили свято молодого вина на території одного з найпотужніших виноробних підприємств Закарпаття. Это громадный труд. Днем и ночью люди работают во имя того, чтобы сегодня мы открыли эту бочку вина и осветили землю. Мы построили наше хозяйство в 95-м году, потом посадили 272 гектара виноградников и сейчас пожинаем плоды. Скуштували молоде вино цьогорічного урожаю народні депутати, які щиро вірять у відродження, всіляко підтримують розвиток виноробства краю. Я завжди казав, що якщо з відповідальністю підходити до справи, так як підходять власники саме і організатори сьогоднішнього заходу, це є Чизай, то будь-який продукт, який виходить з-під їхніх рук, це є неймовірно смачне і вино, і те, що вони виготовляють. Розвивати виноробство будемо дуже швидкими темпами. Закарпаття – благодатний край, і у нас є все для того, щоб виноробство вийшло на європейський, я би сказав, світовий рівень. Треба трохи часу. На сьогоднішній день законодавча база готова для того, щоб винороби почали займатися виноробством і плоди їхньої праці нарешті були на полках наших магазинів. По-моєму, вже є перша ліцензія. Лише спільними зусиллями Закарпаттю, виноробів і представників різних рівнів влади бренд «Вино Закарпаття» буде розвиватися. Краяни вірять, що вже за кілька років наше вино буде на полицях магазинів не тільки України, а й Європи, адже всі передумови для цього є.